активоване вугілля, парацетамол як жаропонижуючий, мазь вишневську дуже потрібна, але її дуже мало. Другий день медики проводять збір гуманітарної допомоги для Кременчуцької територіальної оборони. Збирають автомобільні аптечки, джгути, знеболювальні препарати, бинти, шприци. Усі ті та інші медикаменти приймають у першій поліклініці. За два дні кременчужани принесли чимало ліків та медичного інструментарію. Закликаємо небайдужих кременчужан приносити на Івана Мазепи 26 до ЦП МСД номер 1 допомогу медичну. Не вистачає жгутів, прив'язувального матеріалу не вистачає, бинти, вата, стерильні серветки, обробляють рани йод, перекись. Збирати ліки медики продовжать упродовж цього тижня. Крім того, у Кременчуці розгорнуто центр тимчасового перебування «Кременчук» на Маяковського, 7. За кілька днів у ньому тимчасовий прихисток отримали 236 людей. Там формують банк одягу, їжі, засобів гігієни, медикаментів та предметів першої необхідності. Крім того, у місті працюють на прийом та видачу пункти допомоги при філіях територіальних центрів за адресами. На Молодіжному – проспект Лесі Українки, 29, та в Крюкові – вулиця Ковальська, 10/2. Збирають продукти харчування, питну воду, засоби гігієни, одяг, подушки, ковдри, постільну білизну. До того ж, відкрито пункт прийому допомоги для військових в Автозаводському територіальному центрі. Наші захисники потребують продуктів харчування, тривалого зберігання, питної води, спальних мішків, кареметів, ліхтарів, генераторів. Для тих, хто має можливість допомогти грошима, на екрані ви бачите картковий рахунок. Долучайтеся, будь-яка гуманітарна допомога має важливе значення у ці складні для України дні. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.